Вища освіта поліціянтам – ні до чого. З таким основним повідомленням приїхав до студентів Академії МВС заступник міністра юстиції. Диплом зазвичай просто запилюється на полиці, вважає Сергій Петухов. А необхідність його наявності – стереотип, якого давно час позбутися. Активна людина без освіти може набагато більше за переважну кількість дипломованих фахівців. Цю думку неодноразово повторив замміністра під час дискусії з майбутніми правоохоронцями. Юридичну освіту поліціянтів гість порівняв з лікарем, який продає телефони. У цивілізованих країнах, зазначив пан Петухов, навіть ідея вищої освіти для правоохоронців – нонсенс. Сам сподівається, що Україна до цього швидко прийде. Студенти дещо зніяковіли від подібних заяв. Дехто спробував дискутувати. Вони навпаки не розуміють, чому тих же патрульних вчать лише 3 місяці і наводять красномовні приклади з життя. И полицейский выгонял бабушку, там, которая неправильно торговала цветочками. Бабушка говорит, объясни. Вот, ну, згідно закону, ну, а дальше статью. Ну, згідно с законом. Полицейский має знати, заборонена, несанкціонована торгівля в місцях, стаття КУАП, все. Це все, що йому треба дати. Він далі не має нічого пояснювати, але я вважаю, що людина з середньою освітою може, прочитавши статтю, запам'ятати її і сформулювати. Це не вимагає додаткової вищої освіти.